Сьогодні вранці у Тернівському районі сталася дорожньо-транспортна пригода. Автівка збила літню жінку, яка неподалік свого будинку вигулювала собаку. Постраждала від отриманих травм, померла. Прибувши на місце ДТП, бригада екстреної меддопомоги констатувала смерть потерпілої. О 8:14 надійшов виклик. Вулиця Центральна, Тернівський район. Автомобіль здійснив наїзд на пішохода. За хвилину бригада вже виїхала на виклик, лікарська бригада. По прибутті, на жаль, була констатована біологічна смерть постраждалої. Травми 82-річної постраждалої були несумісні з життям, тому там взагалі смерть наступила майже при отриманні травм. Тому вже допомога, екстреної медичної допомоги була не потрібна.